Мамо, чуйте, ну все, нині 2 вересня, 10 година, так, 22.00, маєте дивитися. Тільки, мам, не поплутати, не вашого часу, не португальського, а українського. Там собі віднімете ті 2 години, добре? Чи додасте? Біля мене Мусієнко, і хоче, щоб ми всі разом прем'єру дивили. Ти чи не йти? Ну тоді я візьму, не слухай, тоді я візьму тих пару рублів, добре? Та де вона не буде ставити, я буду ставити. А я їй пиво поставлю, і рибу хай їсть. А що ти хліб? Мама, вона не буде пиво їсти. Не будеш пити пиво? Ні. Вона не п'є, вона хоче мартіні. Я то мартіні ваше, то, що ви мені вислали, та я її поставлю і все. В барі занесу, в бар там замотаю в кульочку, вони навіть не будуть бачити. Скажу, дайте мені стаканчик на водичку і все, вона буде топила. І ми всі будемо дивити? Шоу, співай, якщо зможеш, тому була моя мама. Мам, ще я маю часу. Ну що, давай разом тепер запросимо. Нині 10 годині рівно, 22.00. Забудьте про все, діді, дай я скажу. Забудьте про все, тому що сьогодні вирішальна мить. Сьогодні буде стартувати найфеєричніше, найкрасивіше, найпрекрасніше шоу «Співай, якщо зможеш!». Отже, сьогодні о 22.00 новий канал. Нині, якщо ви десь будете цокати тим пультом туди-сюди, чесно, то прискакає до вас жаба і вкусить і бризне на вас ядом. Ядом, і ви будете мати отруєння харчове.